Я все мудрахоло, горда і сильно вовчиця. До речі, ти наказала, що можеш розпізнавати брехню на слух. Розпізнати нескладно, але слід зважати не на зміст, а подумати, навіщо людині взагалі брехати. Голова в тебе варить добре, але досвіду бракує. Я боюся, що тебе може хтось обдурити, якщо залишишся сам. Та ти теж трохи розумієшся. Знаєш, усе-таки ти дуже миловидий, юнак. Ти просто безнадійний праведник. Думаю, ти дуже хороший хлопчик. Ти сміливий і з самого початку нітрохи не вагався. Тепер ми з тобою квити.